позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штифоряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі ТИСА-1. За народним повір'ям, якщо взимку зривається лід на річці і робить затори, то літо не буде врожайним, а якщо сніг гне гілля, врожай буде рясним. А чи співпаде на Закарпатті народний прогноз з сучасним, дізнаємося далі. В області сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, починаючи з середини дня йтиме сніг, який ближче до вечора стане слабкішим. На дорогах ожеледиться. В горах зберігається лавинонебезпечна ситуація. Температура повітря вночі -2, -4, в день від 2 морозу до 1 тепла. 10 лютого – День Янгола у Володимира, Ігната, Ольги, Павла та Федора. Вітання іменинникам! Зараз поглянемо на синоптичний прогноз в обласному центрі Закарпаття. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Дрібний сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря становитиме вночі -3, -1, в день до 1 градуса тепла. 10 лютого 1837 року у Санкт-Петербурзі на 38-му році життя від рани, отриманої попереднього дня на дуелі, помер видатний російський поет Олександр Сергійович Пушкін. Він увійшов у історію російської культури як творець російської літературної мови і родоначальник нової російської літератури. Про погоду 10 лютого в гірській місцевості дізнаємося просто зараз. Отже, в Карпатах буде йти сніг, хурделиця, хмарна і холодна погода. Вночі температура повітря опуститься до 8-6 градусів морозу. В день буде -4, -3 градуси. У рубриці «Цікаве Закарпаття» наступний населений пункт краю зі своєю самобутньою історією та неповторною красою. Сьогодні Чинадєєво переживає не найкращі часи. Навіть потяг тут вже не спиняється. Хочеш дістатися у далекий світ, добиратися треба спочатку до Мукачева. Ніхто й не дивується, чому молодь втікає. Протягом 8 століть Чинадєєво називали Сент-Міклош, Святий Миколай. І коли угорський барон Перені вирішив побудувати тут замок, він також назвав його Сент-Міклош. Замок, як і вся домінія, осередок якої знаходився саме тут, у Чинадієві, переживав всілякі часи, як розквіту, так і повного зубожіння. Так, у 1657 році, коли польське шляхетське військо князя Любомирського напало на Закарпаття, замок та поселення Сент-Міклош були цілковито розрушені. Та що би не трапилось, сюди знову поверталися люди. Що шукали у цих краях короновані особи? Усамітнення, душевного спокою, затишної місцини для таємних побачень чи натхнення для вразливого пера? Нерозгаданою залишилась і трагічна смерть одного з власників замку Міхаля Телегді, який загинув у один день з власною дружиною та донькою і був похований тут же, у власноруч зведеній каплиці, на місці якої згодом побудували церкву. Остання також носить назву Свято-Миколаївської. Саме у цій церкві був похований один із колишніх власників Чинадіївського замку Міхаль Телегді. Щоправда, у радянські часи, коли тут було облаштовано музей атеїзму, меморіальну дошку знищили. 10 лютого – Охріма, Єфремів день, від імені сирійського богослова, письменника і поета 4 століття. Цього ж дня вшановується пам'ять Єфрема Печерського – єпископа Переяславської кафедри. Він був ініціатором будівництва перших в Україні шпиталів, де відвідувачам надавалася безкоштовна лікарська допомога. Хай настрій не залежить від погоди. Добра вам, успіхів та згоди!